Відпочити від постійних тривог та небезпеки. 45 дітей із прифронтової Сумщини приїхали у табір на Прикарпаття. Упродовж 20 днів вони відпочиватимуть у гірському селищі Красноїлля. Більшість з них у Карпатах будуть вперше. Я хочу побачити красу України та хочу відпочити від тривог та війни. Очікування. Відпочити, напевно, від тривоги, від стресу, бо все-таки кожен день тривога, такий стрес, скажімо так, а гори – це щось розслабляюче, тобто відпочити, розслабитись, можливо, забутись на якийсь період. Хочу побачити гарну природу, насолодитися цим гарним краєвидом та відпочити. Я очікую, що я познайомлюсь з культурою поближче, що це буде море позитивних емоцій, нові знайомства. І я думаю, що все пройде просто супер, класно, будуть і багато танців, багато екскурсій. Я дуже вдячна, що мені дали таку можливість відпочити. Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк каже, це вже друга група дітей із Сумщини, для яких вдалося організувати відпочинок на Прикарпатті. Там для них організований табір, там колись був відбудований, відремонтований угорським економічним фондом приміщення. І це в цьому приміщенні тепер створили такий табір. І в цьому таборі діти собі проводять класно час. Навіть декотрі діти не хотіли їх тут вдома, кажуть, лишайте нас тут знову на ще одну групу. Програма виконується за співфінансування Генерального консульства Угорщини в Ужгороді та благодійного фонду «Чисті серцем». Для нас дуже важливо, щоб діти мали дитинство. Тому угорський уряд з свого боку зміг організувати і профінансувати прийом кількох тисяч дітей в Угорщині. А також зміг знайти джерело фінансування для того, щоб діти із прифронтових міст могли відпочити всередині країни, зокрема тут, в Івано-Франківській області. Загалом цього літа відпочити у Красноїллі зможуть 200 дітлахів із прифронтових регіонів України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».